автомобіль, попереджувальна акція. Де наші підвищені зарплати? Це друга підстанція Тернопільської станції екстреної медичної допомоги на шпитальній. Тут зібрались 6 бригад швидкої. Це лікарі, фельдшери, медсестри та водії. Сьогодні ми попереджуємо про те, що ми вимагаємо, щоб нам підняли зарплату втричі за те, що все-таки ми на передовій і ми не можемо знати, з ким ми контактуємо. І апріорі є великий ризик того, що ми наражаємо себе на небезпеку, працюючи з, можливо, інфікованими пацієнтами, що ми не знаємо. Мова про надбавку 300% до зарплати всім працівникам швидкої. Проте ми отримали зарплату, отримали платіжки і зарплата попередня. Тобто збільшення ніякого в нас практично не було. Фельдшерка виїзної бригади номер 8 Людмила Іваськів показує роздруківку про заробітну плату. Коментарів до цієї роздруківки якби немає. Ми не отримали зовсім ніяких доплат, які нам там обіцяли, і які вважалося, що нам будуть платити. Ми отримуємо багато ризиків, тому що ми обслуговуємо всі виклики. Василь Богів працює водієм швидкої більше 10 років. Раз в місяць ми отримуємо без стажу водій 4,5 тисячі гривень. Я маю стаж, то в мене виходить 5,5. То є дуже маленькі гроші на місяць людині прожити. Тиждень я пробув на лікарняному, приходиться получати зарплати, дивиться, в мене 2 тисячі гривень менше. Ми отримали ще меншу зарплату за квітень, ніж у березні. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.